У Вроцлаві розпочався постійний синод Української греко-католицької церкви. Засідання наповнені зустрічами для вивчення досвіду служіння Польщі та Перемишсько-Варшавської митрополії для біженців з України. Четверта, 75-та сесія покликана приготувати напрямні для Великого синоду єпископів Української греко-католицької церкви, який відбудеться восени. У вересні в Українській греко-католицькій церкві стартує сертифікована програма для духовенства «Зцілення ран війни». Цією програмою планують охопити все духовенство і монашество Української греко-католицької церкви. Навчання розраховане на 3 дні. 2 триватиме навчання, на 3-й відбудеться тестування і вручення сертифікатів. Програму розробили разом з Інститутом психічного здоров'я Українського католицького університету. Вона передбачає 3 блоки – богослов'я, душпастерський супровід і психічне здоров'я. Це буде щомісячне навчання і в кожному блоці передбачена участь 50 людей. У місійному центрі редемптористів Чернігові відбулася перша сповідь та урочисте причастя. Громада, яка збирається в місійному центрі, згуртувалась відразу після відходу російських військ. Тут отці редемптористи розгорнули пункт видачі гуманітарної допомоги, а також тимчасову каплицю. Вона розташована в районі, який найбільше постраждав від бойових дій. Завдяки катехетичній діяльності, в якій отцям допомагають сестри редемптористки, вдалося організувати групу дітей, яка цьогоріч вперше приступила до таїнства покаяння. Священників Одеського екзархату відзначили нагородою президента України. Військового капелана Одеського екзархату, отця Руслана Остафії, військового морського капелана, отця Олександра Смеречинського, нагороджено відзнакою «За оборону України». Відзнаку отримали капелани за надання духовної підтримки військовослужбовцям, систематичну гуманітарну допомогу Збройним силам України і забезпечення медичних установ потрібними речами в часі війни. Близько 5 тисяч українців взяли участь у паломництві до Фатіми. Люди з'їхалися до санктуарію Божої Матері в Португалії. Під час прощі відбулась посвята України під покров Пресвятої Богородиці. Архірейська божественна літургія відбулась в базиліці Пресвятої Троці у Фатімі, що є 4-ю за величиною в світі та вміщає понад 8,5 тисяч людей. Літургію очолив владика Степан Сус, голова пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви. Українські ікони на конвертах і марках Ватикану у товаристві Свята Софія презентували пасхальний поштовий набір. Представити видання прибув віце-голова Офісу поштової служби та філатерії Ватикану Дон Франческо Мадзітелі, президент релігійного товариства, отець Марко Ярослав зазначив, що це вагомий знак уваги апостольської столиці до проблематики України крізь призму мистецтва. Бо вперше за десятиліття українські ікони використали для оформлення офіційного видання поштового набору Ватиканської пошти. Відбулася проща зі Стрия до відпустового місця Свято-Преображенського монастиря отців чину Святого Василія Великого в Гошеві. Численні прочани прибули до Гошева, щоб молитися за українських воїнів, перемогу України та справедливий мир. На жаль, через воєнний стан проща була не пішою, як зазвичай, а добиралися паломники автотранспортом. Архієрейську літургію з цієї нагоди очолив єпарх Стрийський владика Тарас Сеньків, якому співслужили єпископ-помічник владика Богдан Манишин і священнослужителі Стрийської єпархії.